У Німеччині офіційно сформували урядову коаліцію. Новим канцлером стане Олаф Шольц. Він очолює соціал-демократичну партію, яка довго була партнером християнсько-демократичного союзу Ангели Меркель. А сам Шольц в останньому уряді канцлерки працював міністром фінансів. До нової коаліції партію Меркель не запросили. Туди увійшли зелені та вільні демократи. За кольорами політсил її ще називають світлофор. До речі, угода між трьома партіями незвична для Німеччини. Багато експертів нині намагаються спрогнозувати, наскільки ефективним буде такий уряд. Адже в програмах партій чимало суперечностей. Роботу новий уряд розпочне всередині грудня. Портфель очільника МЗС отримала співголова партії «Зелених» Анна-Лена Бербок. Нагадаю, «Зелені» виступають проти будівництва газогону «Північний потік-2». А ситуація з різким зростанням цін на газовому ринку ЄС Бербок нещодавно назвала російським шантажем. Однак у тексті коаліційної угоди згадок про це немає. Та і сам Шольц більш лояльний до Кремля, ніж Меркель. Утім, Київ сподівається на продуктивну співпрацю і підтримку німецьким урядом.